друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». Аеродром Смоленська, Сєвєрний, сталася диверсія. Як пишуть люди на місцях, трапилася диверсія. Аеродром використовувався військовими як база. Понад 11 гелікоптерів більше не полетять. Що ж, для здійснення авіанальотів проти України російська армія використовує практично всі придатні для цього аеродроми Білорусі, Росії та окупованого Криму, повідомляє Радіо Свобода. Звідти авіація Російської Федерації бомбить військові та цивільні цілі, обстрілює територію України ракетами, здійснює десантування, використовує гелікоптери. Коли Україна просить західних партнерів закрити небо, вони мають на увазі комплекс дій, направлених на стримування саме авіації та ракет Росії, які завдають колосальної шкоди військовій та цивільній інфраструктурі України. Загалом аеродромів з тактичною військовою авіацією біля кордонів України близько 40. До арсеналу РФ слід також додати літаки стратегічної авіації РФ, що можуть базуватися на відстані більше 5000 кілометрів від цілі. Тим не менше, на майже всіх уже пролунали вибухи. Російські плани швидкої переможної війни провалився і через 10 місяців повномасштабного вторгнення. Про це можна говорити впевнено. Збройні сили України звільнили тисячі квадратних кілометрів території, відбили єдиний захоплений з 24 лютого обласний центр та декларують своєю метою вихід на кордони 1991 року. Нагадаємо, декілька днів тому інформаційний простір ряснів повідомленнями про БПЛА і НЛО, ймовірно, ударні українські безпілотники, що атакували об'єкти енергетичної інфраструктури в Росії в глибокому тилу. Деякі з них не долетіли до точок призначення на території РФ, але теж справили психологічний ефект на країну-агресорку. Експерт нішевого видання Defense Express Іван Киричевський у вечірньому коментарі каналу Еспресо на запитання, що це було, пояснив: формально це виглядає як заліт на території Росії кількох дронів камікадзе нашого виробництва, які уразили або мали уразити важливі для економіки РФ інфраструктурні цілі. За його словами, нафтобаза, яка була уражена одним із безпілотників у районі міста Топсе Краснодарського краю, забезпечує морський експорт російської нафти через порт Новоросійськ. Інший дрон камікадзе лише за 90 кілометрів не долетів до Москви. Коментатор також нагадав про чергові удари дронів по Білгороду та виявлення переобладнаного БПЛА «Стрижів» Адигеї цього ж дня. Експерт вважає, що атаки засвідчують, і цілями майбутніх атак ударних дронів України може бути енергетична інфраструктура на значній глибині території Російської Федерації. Судячи з усього, таким чином відбувається апробація далекобійних можливостей, про передачу яких нам говорили британці. Це було таке польове випробування декількох типів далекобійних безпілотників, які з часом можуть бути використані з нашої сторони для більш масованих ударів по території РФ, сказав Киричевський. Якщо вже західні аналітики після досвіду з іранськими Шахеда-136 говорять, що це щось принципово нове, його можна називати, приміром, крилата ракета з поршневим двигуном, то нашому військово-промисловому комплексу варто рухатися в цьому напрямку, що, власне, наша оборонка зараз і робить на прикладі бавовни в Російській Федерації, зазначив Киричевський. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!